На календарі 13 вересня, неділя. Сонце зійшло о 6 годині 23 хвилині. Захід очікується о 19 годині 15 хвилині. Тривалість дня 12 годин 50 хвилин. Місяць у дівах. Йде перша місячна доба. За народним календарем 13 вересня вшановується пам'ять святого Кипріана, єпископа Карфагенського. У давнину цього дня спостерігали за мешканцями водойм. Якщо жаби скачуть на берег і вдень квакають, а риби вистрибують з води – на дощ. З цього часу починають збирати городину – моркву, буряк та картоплю. А ось якою буде погода 13 вересня – дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 13 вересня в Миколаїві та області похмурий ранок зміниться ясним днем та безхмарним вечором, без опадів. Вітер північно-східний 3-6 метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме 766 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 32%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик зупиниться на позначці плюс 15, а вдень плюс 23 градуси вище нуля. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники коливатимуться в межах плюс 15, плюс 18, а вдень плюс 16, плюс 23 градуси вище нуля. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овни. В цей день ви можете зіткнутися з неприємними чутками, які розпускають про вас конкуренти. Природно, що таке відкриття мало кого зможе залишити байдужим, але все ж таки постарайтесь у своїй боротьбі за правду не переходити рамки. Тілець. Сьогодні ділові партнери тельців будуть випробовувати їх на міць. Не дивуйтесь, якщо всі ваші розумні і раціональні пропозиції будуть не сприйняті. Усі зустрічі розумніше буде перенести на інший день. Близнюки. У цей день ви ризикуєте отримати неприємності завдяки помилці когось із друзів. Не будуйте грандіозних планів на майбутнє, так як сьогодні не найкращий період для того, щоб приступати до змін свого життя. Уникайте підписання будь-яких фінансових документів та зобов'язань, оскільки в майбутньому це може мати неприємні наслідки. Раки. 13 вересня раків буде очікувати занепокоєння, пов'язане з особистим життям, здоров'ям дітей або проблемами друзів. Не робіть в цей день ніяких дій, пов'язаних зі зміною звичного побуту, і на час забудьте про творчість. Леви. На роботі у левів в цей день можливе виникнення великого конфлікту, пов'язаного з кар'єрними прагненнями деяких співробітників. Можливо, вам доведеться брати участь у великому скандалі з начальством. Діва. У цей день дуже важливо контролювати свої емоції і не давати зайвої волі словам, так як це може обернутися загостренням відносин. Терези. Зірки рекомендують бути холоднокровними і стриманими у ділових переговорах, особливо в тому випадку, якщо ваша професійна діяльність вимагає від вас саме цих якостей. Уникайте державних та медичних установ. Скорпіон. Щоб не зазнати матеріальних витрат, скорпіонам доведеться вирішувати усі фінансові питання буквально протягом декількох хвилин. Якщо ви дасте собі час ретельно поміркувати і зважити всі плюси і мінуси даного питання, то вся вигода може пройти і повз вас. Стрілець. У стрільців сьогодні очікується непорозуміння з близькою людиною, але дрібні претензії до вечора вже зійдуть на нівець. Прикладіть максимум зусиль для того, щоб знайти з партнером спільну мову. Козиріг. Козироги в цей день зможуть розраховувати на міцну підтримку членів своєї родини. Вони для вас є опорою у вирішенні будь-яких питань. Операції з нерухомістю та зарубіжним майном краще принести найбільш сприятливий день. Водолій. Водоліям слід сьогодні якомога більше спокійно і невимушено реагувати на будь-яку критику, навіть якщо вона їм і не до вподоби. У сім'ї доброзичлива і тепла атмосфера. Багато в чому залежить від ваших дій і слів. Риби. У діловій сфері головними емоціями, які будуть супроводжувати вас протягом усього дня, стануть гнів і лють. Проте дружня підтримка ваших близьких людей до кінця дня стабілізує ситуацію. Це був наш астрологічний гороскоп. Вдалого дня вам! На все добре!